Майстрам України, як заробляти та отримувати кошти легально за кордону від продажів на маркетплейсах, компанії по прийому PayPal, вони легальні, розбираємо покроково, що треба мати для легальних продажів за кордоном. Вітаю вас, друзі, з вами Прохоровська Світлана. Дякую за ваші запитання. І ось ця відповідь виникла на одне з запитань. Давайте проговоримо, який ідеальний варіант для майстрів України продаж за кордон, що людина має мати. Ми просто з вами зараз на даному етапі розглядаємо ідеальний варіант. Вам потрібно мати сайт. Коли ви починаєте працювати за кордон, щоб настроїти свої продажі не разово, а зробити їх постійними, повторними, вам потрібен сайт. Щоб цей сайт бачило одразу більше людей, та щоб мінімально витрачати кошти на створення побутового сайта, можна відкрити безкоштовно свій маленький сайт на величезному сайті маркетплейсі, де продає вже багато інших людей. Про оплати на сайті. Ви відкрили свій сайт на маркетплейсі, то треба додати, як ви будете від покупців приймати кошти. Для України доступний прийом коштів завдяки PayPal. Але на зараз, на сьогодні, він працює між фізичними особами, а для маркетплейсів не підходить. Отже, на жаль, на сьогодні потрібно вам посередник по прийому PayPal, така компанія. Компанія-посередник по прийому PayPal, вони загалом легальні? Як це перевірити? В Україні є багато компаній по прийому PayPal. На їх сайтах знайдіть розділ про компанію. Там має бути вказано дату та країну реєстрації, що потрібно мати, щоб заключити договір з цією компанією, умови їхні. Тобто ці компанії мають бути офіційно зареєстровані як компанія та акредитовані для прийому PayPal як бізнес. Вони за вас напряму будуть отримувати кошти на свою PayPal-адресу, а потім надсилати вам та такому ж, як ви, кожному клієнту з України. В принципі, висновки які? Компанії по прийому PayPal, вони легальні. Будь ласка, перевірте цю інформацію, коли плануєте заключати договір чи відкривати акаунт на сайті такої компанії. Про ФОП та рахунки. В Україні, щоб легально продавати кошти від свого бізнесу, навіть маленького, потрібно ставати підприємцем та відкривати розрахункові рахунки. Минулого року було дуже багато статей, що для бізнес-діяльності не можна використовувати картку банку фізичної особи та кредитну картку та приймати на неї кошти від покупців. Було дуже багато інформації, податкова з усіх сторін попереджала підприємцям не робити цього, або тих, хто ще не став підприємцем. Тобто наші висновки. Тобто потрібно зареєструватись підприємцем, відкрити розрахункові рахунки в банку в гривні та в валюті, наприклад, долар США. Банк одразу самостійно повідомляє до податкової, що такі-то, такі-то ФОП відкрив такі-то рахунки, і вони будуть за вами закріплені в податковій. Вони їх будуть бачити. Коли ви зареєструвались як ФОП та маєте рахунки, з вами можуть укладати договір компанії по прийому PayPal та загалом інші компанії, щоб перечислити вам отримані кошти за кордону від ваших покупців на ваш розрахунковий рахунок у валюті. Надходження у валюті ви будете відображати у своїх звітах у гривні по курсу НБУ на дату надходження. Також варто пам'ятати про пільги для ФОП на сьогоднішній, на воєнний час, на весь цей рік. Не зрозуміли щось, можете подивитись в мене відео, попереднє було, про реквізити, про кол-центр податковий, як туди позвонити. Можете позвонити, запитати, вам нададуть доволі таку широку відповідь. І наші висновки. Перевіряємо вартість послуг для продажів за кордон. Відкриття сайту на маркетплейсі є безкоштовно, є з оплатою на деяких. Реєстрація ФОП безкоштовна в дії. Раніше я сплачувала невеликі державні збори при реєстрації. Відкриття акаунту у компанії-посереднику по прийому PayPal безкоштовне, але за послуги по прийому коштів та вивід коштів PayPal треба буде платити. Здача звітності по ФОП безкоштовна в електронному кабінеті платника. Кабінет Tax.gov.ua. Під відео і текст цей напишу або окремо викладу статтю. Реєстрація електронного ключа для підпису звітів безкоштовна в податковій. Відкривати рахунки в банку частіше всього безкоштовно, але заведення рахунку, наприклад, Приватбанку, щомісяця треба платити на сьогодні 125 гривень. Також Приватбанку потрібно платити за відправлення платіжних доручень, комісій різнообразних.
Настроїти свій гривневий рахунок на прийом платежів від населення і через термінали самообслуговування Приватбанку безкоштовно. Оплата податків для ФОП по можливості та за бажанням. На цей воєнний час вона безкоштовна. Потрібно перевіряти згідно групи. Потрібно обов'язково подивитися. Багато на даному етапі пільг згідно груп. Багато попереджень, що якщо ви не можете платити, ви не платите. Ви можете дістатися більше на даний момент, на даний час про реєстрацію ФОП у податковій і які вам будуть пільги. Отже, друзі, висновки. Якщо ви хочете зробити ідеальний варіант для продажу за кордонів, вам потрібно все ж таки реєструватись як ФОП, відкривати розрахункові рахунки, да, і потім перевіряти, якщо ви співпрацюєте з якоюсь компанією, вже потім як юридична особа, як ФОП, чи ця компанія, як ви, має реєстрацію компанії, чи ця компанія акредитована, щоб здійснити прийом PayPal, да, за вас. Ось це ви все перевіряєте. Це ідеальний варіант. Але всі ми знаємо, що багато майстрів, хто тільки розпочинає, хто тільки вчиться, хто тільки тренується продавати за кордон, цього ідеального варіанту немає. Ми з вами його розглянули. Хто може, до нього переходить. Хто не може, то розпочинає так, як з того, що у нього є. І навчається тому, яким новим знанням він відкритий, які нові знання він бачить да, в відкритому доступі. Друзі, якщо ви майстер, я вам бажаю успіху, я вам бажаю швидко навчитися продавати за кордон. Якщо у вас є якісь запитання, напишіть, будь ласка, під відео. З вами була Прохоровська Світлана. Слава Україні!